Мені здається, ключовий сигнал, який отримало все українське суспільство і влада, був наступний, який сформулювала пані Нуланд, що якщо влада прибігне до силових засобів, то питання санкцій спрацює автоматично. Тому, на мій погляд, на цій стадії це абсолютно адекватна реакція, адекватний сигнал Києву. Якби вчора на слуханнях були жорсткі рекомендації прийняття негайного санкцій, якщо список осіб, стосовно яких застосовуються санкції, був би розширений, ну приблизно на всі 100% було б реалізовані то, чого добиваються певні політичні сили в Україні. Скажіть, що б сьогодні стримувало від повномасштабного застосування сили влади? Санкції вже є. Тому санкції діють не тоді, коли вони застосовані. Санкції діють, коли вони зголошуються щодо можливого застосування. Якщо вони будуть прийняті в повномасштабному варіанті, фактично це відкриє шлях до повномасштабного застосування силових методів в Україні. Тому, на мій погляд, вчора в американському сенаті була проявлена стратегічна мудрість.